добре, що це за часи настали? Суцільне здерство. Обдерли нас, як липку. 10 миль дороги. Розумієте, 10 миль всього. А платили і ярмаркове, і гребельне, і водове, і мостове, і ще якесь там. І від повних возів, і від порожніх. І давали і на обидві руки, і на одну. Кажу вам, що здирство таке, що й під турком не гірше. Ой, не згадуйте, любий свати, проти ночі, а то ще біду наврочити. А хіба ж нам до неї звикати? У нас не життя, а безконечна данина. Деруть з нас усі і повсюди. Дай, дай, дай. І ніхто не скаже на. Хто на весілля їде, той не торгується. Якби ж то, владико, усі робили так, як говорять. І хто знає, де торги починаються, а де закінчуються. А ви, виходить, владико, теж на весіллі? Я їхав... Так, згадав. Я чув, що у Львові, що церковні справи живуть вас аж до Кам'янця. А по дорозі, значить, ви на весілля до братаниці. Так Богові було угодно. Прошу до столу. Так, і я ж кажу, владико, не знаєш, що Богові угодніше. Чи по дорозі на весілля зробити яке-небудь діло, чи їхати в справі і по дорозі потрапити на весілля. Прошу до столу. Дякую. Жінко, запрошуй дорогих гостей до столу. Прошу, будь ласка. Проходьте, давно вже все виходило. Проходьте, гості дорогі. Як для мене, то найкраща справа – це весілля. О, я такі зголоднів. Скільки ви наші молоді, такі файні. Раз на 100 років Бог зводить таку пару. Так. Це правда. Прошу до столу, сідайте, гості дорогі. Балачки балачками. А попоїсти таки треба. За столом і бесіда веселіше буде. Сідайте. Що ж, благослови. Боже, їду і життя рабам твоїм. Бо ти один і нині, і присно, і вовіки віков. Амінь. Ой, чим багаті, тим і раді. Чекай, Настя. На що ти? Церква не любить ніяких ворожок. Ми твого батька підводимо. Ну чого ти? Та він нічого не взнає. А люди? Що люди скажуть? Усі йдуть, а ми хіба гірші? Таке буває раз у житті. Кажуть, що ця циганка ніколи не помиляється. І скаже усе, як має бути. Хіба тобі не цікаво? Серце завмирає. А мені, думаєш, не страшно? Та я сама не своя. Але долю не обдуриш. То краще знати все зараз, ніж потім шкодувати. Наважся. Щоб твоя циганка там не казала, а я знаю одне. Без тебе я не зможу. Ну, ти добре, і я без тебе не зможу. Так чого ж нам боятися? У нас тепер спільне щастя, паночче. Породичалися. Не згадуйте про всякі грішні діла. Хоча б на весіллі. Я б забув, коли б ви мені не нагадали. Ну що ж, панове. З цього й почнемо. Bye.
Бачиться, паночі, я так зрозумів, що нам треба шукати священника, чи не правда? Передайте, прошу. Дякую. Якось не годиться, щоб батько вінчав власну дочку. Чи ми вже в нашому краї не можемо знайти достойного священника? Хіба я приїхав сюди, щоб зводити рахунки за землю? Ой, Господи, прости. Невже вам в такий день ні про що говорити? Чого я сюди приїхав, бо маю діло. На весілля приїхали, отче. На найкраще в світі весілля. Так, так. А ту землю я вам подарую. Відступлю. Ви, свати, заждіть, бо я не доказав. Я приїхав, звісно, сюди, бо маю, як ви кажете, діло. Це заладили. Діло, діло. Брате, даремно ти переймаєшся. Моє діло – це весілля. І як дасть Бог, то завтра я молодих і повінчаю. Слава тобі, Господи. Народу радувалися. Ну, слава Богу. Спасибі тобі, брате. Ну, слава Богу. А чи я тобі не казала? Ось за це можна і випити. Вип'ємо, панове, за молодих. І щоб Господь дарував їм довге, щасливе життя. Здоров'я їм. Слава Богу, порозумілися. Я ніколи не думав, паночі, що ви таку приємність перекладете на чужі плечі. Вінчання братаниці, та ще й єдиної. Отець Іван не такий. Їй Богу, не такий. Хіба я прошу, га? Правду кажете, правду. Так, так, не такий. Не смій своє вішати на чужі плечі. Гарячі варенички. А щоб ми, як ви кажете, порозумілися до кінця, то скажу вам так. Бог не прощає, коли ділять те, що церкві належить. Хто ділить? Я ж сам хочу усе віддати без примусу. Але не все, паночі, не все. Я теж не люблю перекладати зайве на чужі плечі. Дякую. Дозволяйтеся. Твій чоловік багатий, дуже багатий і дуже сильний. О, добре. Дуже багатий і дуже сильний. Ми з неї самі знаємо. А в шовках і оксамиті ходитимеш. А горючий камінь на рученьках твоїх. А їстимеш дорогий цінемон, напитимеш солодкий щербет. Боже, ні! Кров на рученьках твоїх. А буде в тебе два сини, як у Єви, і два весілля. А один муж. Як це? Як це? Два весілля і один муж. Ай, не знаю. Скажіть. Скажіть, будь ласка. Ай, не знаю. Скажіть, як це? Скажіть. Не кидай більше, все одно не скажу. Скажіть. Ай. Скажіть. Ай. Далека, далека дорога без мостів, без шляхів. Скажіть, благаю вас! Де світе ковила? У Чорнобилю, у твердому кореню? Де сон трава синіє? Де горить гори світ? Де повзе дурзілля? І перекоти поле? Перекоти поле.
Пора спати, Луко. Відпочивай. Завтра цілий день на ногах. Суєта, суєт. Все суєта. Але приємна суєта. Приємна. Мене теж бере жаль, що Настя нас покине. Але що зробиш? Усі батьки через це проходять. І нас, слава Богу, не минуло. Усі, та не всі. Луко, прошу тебе, не гніти себе і мене не муч. Уже все буде так, як є. Ти знаєш, я сьогодні ще раз переконалася, яка гарна в нас дочка. І Степан такий милий. Славна буде пара. Славна. Якби ти не присягалась перед Богом віддати дочку в монастир, пообіцяла її Христу Спасителю, а віддаєш за Степана. Хіба ж не ми разом сватів приймали? Хіба не ти її благословив? Я. Тільки не було в душі моєї ні спокою, ні згоди. Боявся за неї. Позакохані. На шалені вчинки легко йдуть. От бачиш. Життя тоді для них нічого не варте. Щоб не згубила душу і наша Настя, мусів погодитись. То з чого тепер млоїти душу? Уже нічого про це й думати. Тепер нічого не зміниш. Отож то, що пізно. Тепер молю Всевишнього, аби простив усім нам важкий наш гріх. Аби один я відповідав перед ним за порушену присягу. Аби не гнівався на нашу дочку. Наш гріх я один візьму на свою душу. Ні-ні. Я. Це я, Луко, винна. Я винна більше, ніж ти. Але Бог милосердний, він змилується над нами. Я все життя молитимусь за неї. Я безустанно молитиму Божу матір. Прости. Відпусти, Боже. Прости, відпусти, Боже, прогрішення нашої вольної і невольної, що в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, що в думці і помислі, все нам прости. Прости мені гріх мій великий, твою кару, за гріхи наші я сам знесу. А мою дочку єдину, Настю, щасливу, Господи.
Діва Марія, Марія сотворить наше тіло. Я питаю отця Луку, чому не вінчаєте Настю у Львові? Отвєцтвує. Для нас висока честь, якщо настоятель святого Юра повінчає її тут. І я так думаю. Для молодих, може, краще б було у Львові, але для Роготина, для нашої церкви, один ваш приїзд – це для наших прихожан поважна подія. А тут іще чин вінчання. Сьогодні буде повна церква людей. Маю єдиного брата і виконую його волю. Хоча на все Божа воля. Я тебе про одне прошу. Не забувай, що я тобі віддав останні гроші. 10 разів по 10 подумай. Не гарячкуй і думай, перш ніж що-небудь вибрати. Не хапай першу ліпшу дівку. Вибирай наче для себе. Слухай, що ти від мене хочеш? Скільки можна говорити про одне і те ж? Слухай, я нікуди не поїду. Їдь, їдь же сам, вибирай дівку на свій смак. Я побачу, що ти привезеш. Не ображайся. Я лише хочу, щоб ти запам'ятав. Це останні гроші. Якщо ми зараз нічого не заробимо, то просто підемо по світах жебракувати. А через кого ми до цього докотилися? Хто з Сиваша привіз невільниць більш подібних до крокодилів, аніж до дівчат? Добре. Я привіз. Але Бог свідок, я хотів як краще. Бо ж вони в 4 коштували як одна. Ото ж то і воно, мій любий. Скупий платить двічі. Очі засліпила жадоба. Бурчиш. Через кого ми втратили все? Не хитруй.
свою вину хочеш прикласти на мене, так? Я просто прошу тебе, не повторюй моїх помилок. Пам'ятай, що у нас порожні кишені. Я не ти. Я вмію вибирати. І тобі це відомо. На цей раз я привезу таку красуню, що ти осліпнеш, коли побачиш її. Ібрагіме, подумай, може все ж не одну брати, а дві. Так, все, все, я нікуди не їду. Їдь собі сам. Набери собі там десяток дівок, мені все одно, все одно. З тобою плова не звариш. Чому ти з мене кров п'єш? Чому? Ну, добре, добре. Чого ти набурмосився? Що я такого сказав? Ти хочеш, щоб я не повторював твоїх помилок, і водночас хочеш, щоб я привіз десяток дівчат. Та ж так не буває. Зрозумій, всі прагнуть купити товар дешевше. Всі. А ми повинні купити найдорожчу. Одну. Одну, але найкращу. Добре. Добре. Їдь, Ібрагім. Їдь. І хай Христос тобі поможе. Аллах. Аллах мені допоможе. Добре, хіба я проти? Та нехай всі святі пророки напутять тебе, аби ти купив те, що треба. Thank you.
пречиста Діво Марія. Зі світанку цього дня я й сам просився під твій покров. А тепер благаю тебе, Мати Небесна, не залиш її. Осіни її своїм покровом у всіх нещастях і бідах. Пресвята Богородице, заступися, благаю тебе. Ловити багатий ясир чи воювати з сівками? Подивися, що вона мені зробила. Кожну троянду Аллах створив колючою. І хвала нашому Аллаху за те, що він не дав понівечити її. А ти не бачиш? Ця краса варта всіх наших бранок. Зарубайський на носі. Не для тебе вона зросла. Ходім. Thank you.
Hey, hey.